Наше військо потребує багато безпілотників, адже у середньому на передовій такі прилади переживають лише 20 вилетів. І щоб наші бійці не відчували дефіциту дронів, Верховна Рада зробила важливий крок. Скасувала мито та ПДВ на ввезення деталей для дронів. Тож, чи зможе Україна невдовзі створити власне виробництво безпілотників? Про це і не тільки поговоримо з Андрієм Коваленком, аеророзвідником, ТРО, військовим експертом. Пане Андрію, я вас вітаю в нашому ефірі. Вітаю вас. Пане Андрію, а розкажіть нам, будь ласка, яка взагалі от зараз ситуація на фронті в плані аеророзвідки? Хто зараз має перевагу, ми чи окупанти? Якщо говорити про використання FPV-дронів камікадзе, ударних БПЛА, якщо говорити про використання цивільних БПЛА для розвідки, поки що перевага в якості саме у нас. Відповідно, у нас дійсно налагоджена логістика постачання ударних БПЛА FPV, їх виробництва. І, на щастя, у передових бригадах вистачає пілотів, які вміють вражати ціль саме такими БПЛА. Відповідно, звідси з'являється відео, коли дрон за $450 собівартості влучає в танк, влучає в міномет, в артилерію, знищує вантажівки з боєприпасами, склади в тому числі. В цьому плані, на щастя, все окей. Але ворог також, на жаль, має значну кількість ресурсів. Ворог має в тому числі певні домовленості, судячи за все, і відкриває заводи по виробництву запчастин для виробництва цих БПЛА. Головний постачальник комплектуючих загалом – це Китай, але у Росії працюють заводи, знову ж таки, які виробляють ось ці от китайські комплектуючі для того, щоб нарощувати кількість саме FPV-ударних дронів. І там навіть, чесно кажучи, їхнім лідером-терористом Путіним було оголошено про те, що це ледь не їхня доктрина вже військова про нарощення кількості саме ударних безпілотників. І, зокрема, до цього навіть долучають молодь айтішників для того, щоб якимось чином знаходити більш технологічні рішення. Відповідно, ворог вчиться, і нам потрібно теж не стояти на місці, розвиватися. А скажіть, будь ласка, чого зараз більше не вистачає? Це все-таки фахівців чи безпілотників? Зараз склалася ситуація, коли, на щастя, от саме накопичувальний ефект працює, і практично в кожній бригаді роблять такі ударні БПЛА, можуть робити самі. Тобто є інженери, є люди, які, якщо отримують комплектуючі, можуть ці дрони виготовляти. Стосовно фахівців, працюють школи, навчаються як воїни ЗСУ, тероборони, так і навчаються добровольці, в тому числі пілотувати. Якщо говорити про FPV-дрони, це набагато важче, ніж цивільні мавіки. От. І фахівців на велику нашу армію дійсно потрібно значно більше. І тут все ж таки темпи нарощуються. Це дуже, дуже добрий знак, саме тому, що пілотів цивільних БПЛА для розвідки, там, мавіків різних, то в цьому плані все простіше, і дійсно цих фахівців вистачає повністю. Стосовно ударних БПЛА, є куди рости. Я думаю, через півроку потреби значно все ж таки скоротяться, оскільки буде навчено значна кількість людей за допомогою. Там армія дронів працює, і не тільки. А як ви взагалі от на тепер оцінюєте фаховість наших операторів БПЛА? Наскільки вони взагалі конкурентні у всьому світі, якщо порівнювати? В жодній країні, скажімо так, світу не було такого досвіду використання цивільних БПЛА не тільки для розвідки і зйомки, але й для скидів, наприклад, для використання ВОГів, гранат F1 у роботі по техніці, тобто використання в бойових умовах. В жодній країні не було досвіду використання FPV-дронів, створення камікадзе з них.
які здатні нести боєприпаси, уражати техніку, в тому числі розробок дальнольотів FPV, які зараз розроблені, можуть триматися в повітрі не 5-7 хвилин, як звичайні, а можуть до години і використовуватись не тільки як ударні, а й для розвідки. Жодна країна світу не має такого досвіду. Відповідно, українські пілоти, я зараз можу сказати, що ворог і ми – це зараз дві такі держави у світі, які мають досвід, якого немає ніде. І хочеться, щоб саме наші пілоти зберігали першість в цьому. І наші розробки мали цю першість. Нам потрібно бути тут першими і найефективнішими. А як ви вважаєте, можливо буде таке, що от у найближчому майбутньому наші оператори БПЛА будуть навчати, наприклад, фахівців з країн НАТО? Дійсно, країни НАТО мають... Ну, по-перше, багато людей в інтернаціональному легіоні зараз, та у нас з різних держав є люди, і вони також переймають вже цей досвід український. І теж беруть участь у війні, використовуючи ці навички. Це один момент. Другий момент – дійсно використання цивільних БПЛА, ударних БПЛА. Це має бути як окрема, знаєте, релігія, будемо так говорити, в арміях НАТО в майбутньому. Такого досвіду у них не було. І де вони можуть цей досвід взяти? Тільки наразі в Україні. Тільки наші школи, тільки наші досвідчені пілоти з бойовим досвідом. Так само, як їхні інструктори навчають наших військових там певним, ну, роботі там на Абрамсах, на Леопардах, танках, на системах ПРО. І на певного роду БПЛА, які вони нам надають, так само і українські інструктори 100% будуть навчати людей з армії НАТО роботі на FPV, дронах камікадзе, на створенні тих самих скидів під них. Це все буде 100%. І в певних, чесно, те, що я знаю, в певних моментах це вже присутнє. А наскільки от зараз нам треба взагалі замислитися над тим, щоб навчати нових операторів-безпілотників? Можливо, от необхідно проводити спецкурси серед цивільних? Я вам так скажу, що навчання триває щодня, і школи працюють, ну, вони завантажені повністю. А стосовно цивільних, тероборона зараз займається тим, що проводить навчання для цивільних загалом по, ну, навичках користування банальних автоматами, там, тактична медицина, і місцями вже проводяться навчання з пілотування цивільних дронів. FPV-коптери все ж таки вони вимагають, скажімо так, більш глибокої залученості, і це не так просто. Там потрібно на симуляторах відпрацювати мінімум 10 годин, це мінімум. На комп'ютерах, на симуляторах політати, щоб потім братися вже за FPV. Відповідно, я думаю, що це все буде в майбутньому. Те, що зараз розвивається саме навчання по використанню мавіків банальних і пілотування мавіків, все говорить про те, що і до FPV-коптерів дійде черга для цивільних. А скажіть, будь ласка, от зараз нас багато дивиться людей, можливо, хтось хоче от навчитися, але от не знає, з чого почати. Хто взагалі от може стати оператором безпілотника? І що для цього от треба? Чи можуть от жінки і чоловіки, можливо, якийсь певний фах треба мати для того, щоб почати навчатися? От що робити? Якщо говорити про школи, дійсно, то зараз доволі важко потрапити саме в школу, якщо ти цивільна людина, якщо ти не є членом добровольчого формування чи територіальної оборони, да, чи Збройних сил України, відповідно. Стосовно таких варіантів, ну, наприклад, можна звернутися в школу дронарем чи круг. І запитати у них, чи є можливість на певний курс записатися цивільній людині. Інколи така можливість відкривається, оскільки так чи інакше ці школи переважно працюють за
кошти волонтерів, і в тому числі інколи беруть цивільних для того, щоб покрити потреби в навчанні військових, які проводяться безкоштовно. Відповідно, інколи одна-дві людини, бажаючи, можуть потрапити і повчитися з військовими. Звісно ж, цивільних будуть перевіряти. Контррозвідка, до цього потрібно бути готовими, тому що просто так зараз не беруть. Якщо цивільний хоче сам якимось чином навчитися, ну, по-перше, у нас заборонені наразі використання БПЛА без дозволу тероборони СБУ. От. Можна скачати на свій комп'ютер симулятори, їх досить багато. Ліфтов – один з таких симуляторів, це якщо про FPV говорити. Купити собі банальний пульт в інтернеті. От. Від Sony PlayStation, одразу кажу, не підходить. Потрібно купувати там або від Mavic, або для FPV, там Beta FPV, наприклад, є виробник з найдешевших. Під'єднувати до комп'ютера і спочатку літати таким чином. Пане Андрію, на жаль, ми дуже обмежені в часі. Я дуже вам вдячний за цю розмову. Ми обов'язково поговоримо про все це ще наступного разу. Я впевнений, що ви до нас доєднаєте ще. Дуже вам вдячний за розмову, за те, що ви знайшли час доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам дня. Це був Андрій Коваленко, аеророзвідник ТРО, військовий експерт.